Закон України щодо електронного обліку і видачі документів, прийнятий у липні цього року, в управлінні міграційної служби області називають проривом. Нині світові стандарти електронного документообігу у вигляді ID-карток активно впроваджують і на Житомирщині. В середньому на оформлення документів вперше чоловік 15-20 приходить, приносять з собою відповідні документи, ми їх тут оформлюємо без питань. Фотографуємо на місці, беремо електронний підпис, вони ставлять підписи, перевіряють повністю всю свою інформацію. За словами фахівців, черг на отримання ID-карток немає, а от на закордонні паспорти попит більший. Протягом вересня місяця в управлінні Державної міграційної служби в області проводитимуть тренінги для спеціалістів, ЦНАПів і паспортних сервісів, аби навчити їх працювати за новим форматом. Не соратися нових документів спеціалісти міграційної служби заохочують і громадян, наголошуючи про їх переваги. Коли система запрацює єдиного державного демографічного реєстру, можливо надання будь-яких послуг в електронному вигляді, особа не йде в будь-який державний орган, а вона звертається електронною поштою, в неї є в особи електронний підпис, вона може і квитки придбати, може оплатити рахунки, може зняти кошти з рахунків, може оплатити будь-які послуги і здійснювати як і фінансові операції, так і юридичні операції. Нині сучасне обладнання для виготовлення ID-карток мають 9 підрозділів міграційної служби області. Жоден ЦНАП таким обладнанням не забезпечений. Це залежить від того, як органи місцевого самоврядування, органи місцевої влади, тому що центр надання адмінпослуг – це підрозділ райдержадміністрації або міської ради. Вони його фінансують, вони всім необхідним забезпечують, і якщо вони придбають цю апаратуру, закон дає їм таке право, тоді вони будуть працювати і буде нормально в людей надаватись послуга і не буде цих черг. Олександр Радько пояснює, що за 4 роки система має запрацювати повноцінно. Саме стільки часу, згідно закону, виділено на впровадження такої державної програми. І хоча нововведення викликають поки чимало незручностей для громадян, у міграційній службі переконують, що електронні зміни документообігу надважливі. Юлія Свінціцька, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.